там не знаю, ходять тексти були, як я вже казала. Не тільки студенти, а навіть просто в школі лі, як це додатковий курс в рамках програми. Ну і, власне, в рамках вечора читатимуться не тільки тексти, які перекладалися, ось, а і просто займаємося спочатку. Лариса Васильовна. Ну, верніше, не на сьогодні, а на першу частину вечора. Була ресторанча, бо потім я наприкінці знову стану її вишивала. Хочеш сказати слова? Хочеш сказати слова, мусиш стати на котрусь із шибениць. Потім на шиї туску затягне пожарлива публіка. З твоїх очей чорнокрилі метелики з граями вивелись, з твоїх очей залишилися отвори дірки для публіки. Я застелила підлогу своїми старими коханцями. Хоча сказати слова, тим паркетом безжально ступатиму. Спалахи тіла торкаються спритними, спраглими пальцями, погляди тіла торкаються спалахами кострубатими. Стежать прожектори, так кровожерливо, кажучи, он веде. З їхніх засмучених, засклених сонць два промінчики вибились. Хочеш сказати слова, мусиш стати в неділю до сповіді. Хочеш сказати слова, мусиш стати на котрусь із шибениць. І другий текст Лариси – погляди Тореадора. Це якраз є оригінал. Якщо інтернет буде до нас прихильним, давайте його всі попросимо. Погляди Тореадора. Погляди Тореадора і рухи натхненного ритму. Не озираючись, слухаєш місто, в якому уперше. Тож говорю обережно, мов в роті тримаючи бритву. Риби серця б'ються в наших гарячих тілах, наче в вершах. Доторком, голосом, криком, зі мною думками, де інде. Іноді соромно, страшно, бо віриться, я тобі якір. Першопроходець жінок і ловець гвинтокрилів та мідій, з ран, які пальці засмаглі вкладаєш, галузяться маки. Жертви криваві приносимо ми неминучості колі. Часу лишилося й ніч, тож торкайся до мене, торкайся. Погляди Тореадора, очей твій горіховий колір. Стіни без вікон на нас наступають, ми завтра покаємось. Тінь твою так непомітно і прозоро тримаю за руку. Небо ще дасть нам свій простір для вражень, для віршів і звершень. Дихає сон на метро під старечою шкірою в руку. Не озираючись, слухаєш місто, в якому уперше. Це були вірші Лори Радченко з Львова. А диск це з текстами на диску.